після резонансної інформації, яку оприлюднила редакція М-студіо про те, що є наказ про закриття відділення гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням на цьому тижні, ситуація отримала розвиток. Правда, вже від наших глядачів. Хворі, які перебувають в провізорному відділенні, поділилися світлинами душової та ванної кімнати, фото зроблено в четвер по обіді. Тож сказати, що не так виглядає цими днями кімната для гігієни пересічних жителів, яким доводиться лікуватися в Мукачівській лікарні Святого Мартина, яка досі була Мукачівською ЦРЛ, м'яко кажучи, ці світлини вражають. Але говорять вони самі за себе, ну і попри те, що у розпорядженні М-студіо є документ, підписаний самим Євгеном Мешко, в якому йдеться про ліквідацію гінекології. Після того, як керівник КНП ледь не звинуватив нас у розповсюдженні нібито неправдивої інформації, пан Мешко сказав, що Мукачівська лікарня – одна з кращих і буде зразкова, тож звертаємо увагу, працювати там є над чим насправді.